На території України діє 6 консульств. У всіх разом плануємо видати понад мільйон віз. Тобто наша частка найсуттєвіша. Стільки віз не видало жодне консульство ні польське, ні інших країн Євросоюзу. Маю надію, що з нового року Україна отримає безвізовий режим і не буде взагалі проблем з людьми, які захочуть їхати до Польщі.